получено различні заяви за право в Україні лем українців, то це може допустити термін і політичне українство. Невозможно, но й треба. В Україні відсутнє чисте конституційне українство. Олігархи і розрушителі України підняли на волну політичне українство. На кожному углу співають гімн. В Києві грабанули банк, підійшла поліція, а в ті страху заспівали гімн і їх відпустили. Почому вони уличні патріоти, активісти? А то, що в Україні пишуть бусурмани брехливу історію, виставляючи українців як саму древню націю, це і є демонстрація грубого політичного українства, якої нічого спільного з правами простих людей-українців немає. Да, можуть співати хоч на кожному углу гімн України, але хліба не додають, не додає ото пенсії, зарплат. От чому дійсно сьогодні, котрі носяться із правами українців, української мови, це політичне українство. І воно, на наш погляд, ганебне. Бо прості люди хочуть простих прав. Мати право на безплатну медицину, а її не є. Право на безплатну школу, особливо вищої, а її не є. Право на достойну зарплату, на пенсію, а її не є. Право на соціальний захист, а її не є. Право на судову защиту, тут взагалі катастрофа, ніякої защити не є. Отже, обозвали нас політичними русинами. Ми не називаємо їх політичними українцями, бо у нас не є бажання вести нема діалог. Це люди, котрі грубо порушують права українців і топчуть права русинов. То общі для нас, простих українців і русинов, недруги. Но це буде тема других передач.